Це пані Людмила. Вона – завідувачка приймального відділення у 5-й міській лікарні. Саме сюди 2 грудня, близько 11-ї ранку, невідомий чоловік підкинув новонароджену дівчинку. Він зайшов з цих дверей. Це двері до нашого санпропускника. Тут скорі під'їжджають, хворих заводять, і він зайшов звідси. Далі чоловік попрямував до приймальної палати, де саме працювала медична сестра Анастасія. Він мовчки зайшов і поставив чорний пакет на підлогу, у якому, як потім виявилось, новонароджена. Зайшов мужчина у чорній курточці, у в'язаній шапці, в масці, у синій. І оставив нам тут той пакет чорний BMW. Помахав руками, щось там мукав, але я нічого не поняла. Жінка спочатку не зрозуміла, що відбувається. Коли вона запитала в чоловіка, що у пакеті, той швидко втік. Медики ж взялись допомагати дитині. Я питалася у нього розпитати, чи то передачка, чи що він мені оставив цей пакет і втік. А буквально через одну хвилину я поняла, що там дитина, тому що вона почала той пищати і той, і ворушиться. Уключили ми обогріватель і почали її обогрівати. Тому що вона була вже синя. Аби він ще її то поносив, вона б уже б то замерзла. Надали зразу допомогу, першу допомогу. Забрали з пакетика його. Визвали анестезіолога і дежурного гінеколога, який дежурив у інфекції. Бистренько йому пуповину перерізали, зав'язали так, як треба. Розтерли, розігріли дитиночка. Наздогнати невідомого працівники медичної установи не змогли. Не зафіксували його і камери спостереження. Наразі цією справою займаються в поліції. За даним фактом відкрите кримінальне провадження, злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною, у рамках якого опитуються свідки події, розшукується чоловік, який приніс немовля, та матір новонародженої дитини. Дівчинку того ж дня доставили до обласної дитячої клінічної лікарні, де надали необхідну допомогу. Стан здоров'я задовільний, з дитиною працюють медичні працівники. Дитина буде актована, дитина буде зареєстрована, і після цих дій дитина буде направлена до Сумського обласного спеціалізованого будинку дитини. І поставлена службами у справах дітей на облік. Зрозуміло, що на сьогодні є ще у матері, яка народила цю дитину, звернутися до органів опіки та піклування із заявою про повернення її дитини. Нагадаємо, що у кожній районній лікарні, а в Сумах у міському пологовому будинку Святої Діви Марії функціонують віконця життя для анонімного прийому дітей, батьки яких не планують залишати їх у родині. Новини СТС.